Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні наша зустріч в рамках проєкту «Проактивний педагог» досліджуємо штучний інтелект. З вами я, Пахомова Ірина, і наш постійний гість – пан Дмитро. То, як завжди, починаємо з порядку денного. Про що ми сьогодні будемо з вами говорити? Вітаю, пан Дмитро! Чи підготували ви щось цікаве? Вітаю. Ну, сьогодні я не буду рекламувати конкретний сервіс, тому що я експериментував на Hugging Face, але ж ту модель, що я використовував, вони її чомусь прибрали, зараз аналогів там поки що немає. Ну, але продемонструю результати того, які з'явились можливості редагування відео. Дякуємо. Будемо чекати. Я зі свого боку підготувала такий практичний кейс, щоб подивитися, як можна згенерувати шаблон родинного дерева на ресурсі Bing від Microsoft, але сама модель – це DALL-E. Тож, будемо розпочинати. Я поділюся екранчиком. Так. Рекомендую вам, будь ласка, підпишіться на блог «Сучасні освітні технології», де ви можете прочитати, я думаю, корисну інформацію, завантажити вже готові шаблони, подивитися ідеї і написати свої результати. Нам дуже цікаво, як ви користуєтеся штучним інтелектом в освітньому процесі. І приєднатися до нашого клубу, можливо, розказати, що ви зробили і як це дійсно працює. Тож, шаблони родинного дерева прописано на цій сторінці. Всі посилання будуть під відео. Ми переходимо на цей ресурс Bing. І ми можемо вписати промпт. Так, ну ось тут є такі запити. Якщо ми пишемо запит, тут ось були мої деякі спроби. Проблема полягає в тому, що коли він генерує декілька рамок, вставляються фотографії. Як ти не намагаєшся сказати йому, що там повинно бути біле місце, то, бачите, іноді взагалі усі рамки він вставляє свої зображення. Так, наприклад, пишемо. І надаємо йому команду без фотографій, і після кого ми можемо внести певний стиль. Наприклад, watercolor, і дивимося, що у нас тут буде. Поки воно генерує, я вам хочу показати те, що дійсно можна використовувати. Ну, ось тут всі рамки, бачите, пусті. Тут взагалі непогано. І промпти, тут запити написані. Тут стиль аніме було задано. І так, дивимося, що у нас вийшло. Ну ось, ми бачимо, що в принципі, ну, це, я думаю, можна використовувати і приклеювати сюди своє зображення, фотографію, робити проєктну роботу для початкової школи. Ну, тут ми бачимо вже творчість штучного інтелекту, і ми маємо ось такі фотографії. Так, що стосується стилів, зараз, ну, секундочку. Що стосується стилів, то ось тут різноманітні стилі для генерації зображень. Ми можемо скопіювати, і стилі потрібно вказувати після коми. Ну, наприклад, давайте ми
котика. Генеруємо. Стилі Леонардо да Вінчі. Ну, а потім можемо вибрати стилі Пікассо. Ну, навіть Леонардо да Вінчі. То, мабуть, котик Леонардо да Вінчі, який був. Ну, ось тут, бачите, не в повний зріст, а то б зробили як людина. Досить непогані котики, да? А тепер давайте цього самого котика спробуємо в стилі Пікассо, як бачить штучний інтелект. Потрібно почекати. Ну ось, такі котики. Можливо, для уроків мистецтва, коли розглядаються різні стилі, потрібно впізнати і елементи якісь, да? То така ідея може бути корисною для того, щоб встановити елементи того чи іншого стилю. Чи будемо ще якісь є побажання щось створити якесь зображення, пан Дмитро? Ну, давайте з японців когось. Зараз я скажу, можна? Так, можна. Я не впевнена, що я напишу правильно. Ну, давайте когось. Ну, котика. Котика не знаю. В стилі Тхіро Асіми. Thiro, ну, Асіма. Хай буде так. Не впевнений, що він малював котиків. Чи певно, чи правильно написала? Так, правильно, правильно. Угу. То, можливо, не котика потрібно було. Та добре, хай малює котика. Ні, він не знає, хто це. Він не знає, можливо, не знайом з творчістю. Знайом. Ну, добре, давайте когось іншого. Рембрандта. ДТ. ДТ. Угу. Дякую. Може, in style of? Ні. Ну. Так. Знайомо. Ну, це ні, а ось там. Ну, за кольоровою гамою. Да, за кольоровою і за грою світла, я б сказала. От, гра світла, да. Ну, фантастика, да? Ось тобі і котики. Портрет. Хоч на виставку. Ось такі, можливе, вивчення творчості. Підсумковий урок творчості різних художників, да? Згенерувати те, що не було, і до якого стилю відноситься, і чому, пояснити. Ось така в мене ідея. І усі ці стилі наприкінці публікації можна самостійно робити певні запити, отримувати зображення і пишіть у коментарях свої ідеї, чи було це корисно і як це можна використати в освітньому процесі.
Дякую. У мене все. Тепер, будь ласка. Дякую. Ну, як я вам вже сказав, я не можу рекламувати конкретний сервіс, тому що на Hugging Face, де я експериментував, цю модель прибрали. Але якщо вона вже пішла, скажімо так, в люди, то десь воно буде. Тому я вам продемонструю результат, а поки демонструю, розповім історію. Давним-давно в далекій-далекій галактиці демонструється? Так. А саме в 1977 році вийшов перший фільм з серії «Зоряних війн», ну той, що зараз називається як четвертий епізод «Нова надія». Одним з головних, ну, з ключових персонажів там була принцеса Лея, яка у виконанні в Кері Фішер в 77-му році виглядала ось так. Потім багато чого наснімали, була там перша трилогія, друга і так далі. І пройшло майже 40 років. В 2016 році вийшла так фільм цієї серії, ну, відгалуження таке, яке називалось в оригіналі «Rogue One», в українському перекладі, здається, було назва «Бунтар 1». За сюжетом там історія відбувається в той самий час, трішки навіть раніше, ніж у цьому фільмі 77-го року. І в останньому фінальному епізоді сценаристи-режисери вирішили показати персонаж той самий принцеси Леї. Кері Фішер ще була жива, але ж пройшло вже 40 років. І треба було якось її показати такою, якою вона була саме в той час. І ось що я продемонструю результат, ось що в них вийшло. The transmission we received. What is it they've sent us? Hope. Ну, в принципі, це все. Це епізод фінальний, далі вже йдуть титри. 20 секунд. 20 секунд це створила студія, ну, імені вже Лукаса, Lucasfilm, спецефектами займалась ILM, можливо, ще хтось, International Light and Magic. Ну, тобто це дуже якісно та неймовірно дорого. Я не знаю, ніде не читав, скільки вони часу та грошей на це використали. То, ну, списали, що тут була знята хтось інший, а далі, маючи ті зображення Кері Фішер 40-річної давнини, ну, якимось чином змінили обличчя і отримали ось це. Це було в 2016 році. Пройшло 8 років, і я став експериментувати з тією моделлю. Я попросив пані Ірину дозволити використати її фотографію. Вона дозволила використати ось цю фотографію, і я пішов шляхом майже, мабуть, тим, що йшли в студії Lucasfilm. Ось мій результат. Your Highness, the transmission we received. What is it they've sent us? Help. Ну, власне, це і весь результат.
Тобто те, що 8 років тому могла зробити там одна чи кілька студій за якісь неймовірні гроші і невизначений час, не знаю, не читав, скільки вони витратили за це, ну, я зробив хвилин за 15. Ну, ось такий прогноз, прогрес, вибачте, у можливостях редагування відео. Тому, якщо бачите, що хтось щось розповідає, це не обов'язково, що саме він саме це розповідає. Це безкоштовно, швидко і може робити кожен. Ну, в принципі, в мене все. Фантастика. Ось у нас, ну, хтось, на кого накладена, я ж використовував одну фотографію, я ж так розумію, що Lucasfilm використовував не одну фотографію Кері Фішера, а, мабуть, трішки більше. Ось що зробили вони, ну, ось що вдалося Hugging Face та мені. Ну, да. Не вір глазам своїм. Тобто все потрібно, прогноз такий, що все ми ставимо під сумніви. Прогрес зрозумілий, а прогноз поки що не зрозумілий. Ось таке. У мене все. Дуже дякую. Ну, ми вичерпалися на сьогодні порядок денний. Я дуже рада, що ви приділяєте час нашому клубу, приходите і, чесно кажучи, я вражена. Ну, взагалі вражена, що це швидко, безкоштовно. І зараз, переглядаючи будь-яке медіа, потрібно ставити питання і джерело, і чи було, і чи це дійсно правда. Тобто не тільки вухам своїм не вір, но і очам. Тож, продовжуємо думати, продовжуємо працювати, приєднуйтесь до нашої спільноти. Раді, що ви нас дивитесь, підписуйтесь на канал. Усі посиланнячка під відео. Кожного обіймаю. Тримаємося. Дякую, пане Дмитро. До побачення. Дякую.